сейчас на кинотеатре расскажет, что за блюдо. Ну что, можно так отбраться? Ой, Марко. Голову. Ой. Сеша, простите. А дай губочку. Ой. Надеюсь. Так. Як я люблю мазюкатись. Ну, коли важкі, допомагають гримери, а так? Своє лице більше ж знаєш, особливо після свят, знаєш? От такі діла. Коли більше хвилювання? Коли перша вистава чи коли сота вистава? Звичайно, перше, знаєш, коли не знаєш, як буду сприймати все, що ти там думав, все, що придумав. Хоча ця вистава для мене дуже дивна, тому що, знаєш, вже сотий раз граємо, але я навіть не знаю, що за персонаж, тому що інколи щось таке зробиш, що навіть сам не чекаєш. Ого! Дуже багато такої, мені здається, доброї імпровізації, така ігрова структура в цій виставі. По-різному, знаєш, приходиш інколи, чи хворий там температура, чи настрій поганий, але як рефлекс, як у собаки Павлова. Там ліхтерик запалився, і все, і в тебе вже нічого не болить, в тебе чудовий настрій. І взагалі, знаєш, така вистава, що вона настрою. От коли є добрий настрій, то і виходить, і глядач сприймає одразу так. І тут дійсно вже як рефлекс виробитися, що поганого настрою от не буває. Все. І дуже такий добрий, знаєш, допінг. Як допінг, така лікувальна вистава. Краця дітей допомагає? Ну, не тільки дітей. Це зал вже, ми ж граємо на малій сцені, і от перший глядач сидить на відстані, ну там, долоні від тебе, і ти так взагалі сфальшивити. Ну, просто неможливо. Ти відчуваєш кожен подих залу, кожен сміх, кожен це. Інколи, коли багато людей, так сидиш і подивляєшся, аби комусь випадково на ногу не наступити. Дуже багато людей. Мені, ти знаєш, мені здається, що оцей наш настрій, такий добрий, такий, передається, передається дуже так приємно потім. Відчувати, коли тебе глядач сприймає, коли слідкує за кожним твоїм рухом, ти можеш просто гори звернути. Оце ми
готуємося зробити. Чогось не вистачає? Зараз. Ну що, Лена, а де там наш режисер, пан? Зараз не вмагає грати 100 разів одну і ту саму виставу. Імпровіз чи, власне, енергетика? Так, про що не кажеш? Ну, я дивлюсь, знаєш, от кожен раз щось знаходиш от нове, дійсно. Якась, може, незначна річ, ну там, але вона дає якийсь поштовх. Ну, це чи якась репліка актора, чи щось там всередині проходить. Ну, я дійсно, вистава на виставу не схожа. Як би воно не було, аби було. Аби було добре, весело, зрозуміло. Таке. Ну що, когось іншого помучаємо?
Так, це я. Це ти. Я? А я тебе одразу впізнав. Це ти! 15 років? 15 років, а? А як не бачу, ти з 15 років? Ті, я скажу, 15 років! Гаррі Берні, 15 років. Ну, Гаррі Берні. А ви хто? Я? Угу. А я? Угу. Ага. Угу. Ага. Мілт. Мент. Угу. Угу. Твій однокашник по коледжу пов'язує. Ой. Так, Мілт Мент. Ова! Хто? Мілт. Гаррі? Мілт Мент. Гаррі? Мілт, це ти! А, це ти! Та не вже це ти! Мілт! Чого домісся? От живу я... Класно, він! Що? Я кажу, класно. Сідай, послухай. Класно. Ти розумієш, живу я класно. Довелося з головою піти в цей. А, ну це вечорами я приторговую туалетними речами, тепланими підробками, це великий. Та чудова жінка, звуть її. Елен, тепер я розумію, живу для неї. Живу я для неї. У нас дім. От. Там вже вирусло. О, величезні вікові дерева. Годинник. Дома забув. Такий в мене 23 карати. От. Білизна шовкова, імпортна. Всі пахне. Ну, Франція. Франція. Ну, як ти? Ти розповідаєш? Я? А що я? Власне? Жахливо, ні. А не є. Гірше не було. А що сталося? Все пішло шкарбець, життя розбилося! Ні, взагалі нічого особливого. Розумієш, вічні проблеми людства. Життя, смерть. Все це знищує. Знаєш, я це дуже добре пам'ятаю. Це сталося за 2 тижні після того, як я закінчував коледж. Я це дуже добре пам'ятаю. Я сидів у парку, була неділя. Сонце палило прямо в потилицю. На колінах у мене лежала розкрита книга мій. Була ж неділя. І раптом побачив її. Собаку. Це був пес. Дуже рішна порода, не ж такого. І він стояв на задніх лапах і був схож на такого маленького старичка з такою білою рідкою бородкою. Він стояв на задніх лапах і дивився прямо на мене. А потім він. Що стоїть? Бачите, що тобі сталося? Швидка допомога. Швидка допомога. Реанімація. Стоїв зовсім. Я так знаю, що зі мною. Ти розумієш, іноді мені здається, що я просто сліп, але нічого не бачу, що рухаюсь на мені. Так ти що? Мілт, я тебе не бачу. Мілт, допоможи мені. Ку-ку. Відведи мене до тієї лави. Скоріше, Мілт. Боже, але ти... Я ж просто до тієї лави. Не зрозумів. Це життя Марія Романовська твого друга, а? О, так, да. Дякую тобі. Я тебе погано чую, я зовсім тебе не чую. Ага, бувай. Ага, добре. Говори трохи повільніше, спробую зрозуміти по губах. Добре, я кажу, що так не можна. Треба щось... Що ти кричиш? Глухий чи що? А це мій брат. Брат.
Танки. Танки? Так. А? А тебе коли-небудь били? Мене? А насосом? От бувало і пилисосом. А що тоді вдома не став? Іде, ну, тебе так віддавали одну склянку молока на півгодини з головною водою. Боже, я її вкалю цю гущу. Сука, а ти що, я півсянку? А ти ламати коли-небудь цивували? Мене, так, так. Одного разу я створив своє обличчя між її губами і фотографією. Карломат! Ха! Ти взагалі, ви коли всього не бачиш! Я знав, що ти пончики були з горбахом, я їх ненавиджу! Отже, класика чи фламенко? Фламенко. Una no. Сказати. Тільки у тебе було жінок. Ну, чому ти не хочу знати? Це ж такі активні
зрозуміла. От як буває, а? Залиш друга, так вони ми з дружиною все станеться, а? Не це! Не це! Не це! А соромно? Не це! Не соромно! Тепер ти скажи йому. О, їм не соромно. Міх, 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 міх. Мені потрібно. Що зрозуміє, прекрасно. Ми прожили з тобою 15 років, так? П'ять. Ну, ми на рік закрили. А? І тепер ти мені що? Розумію. А мені що пропонується? Невідкладно зайнятися цією безглуздою і глибоко моральною справою, так? Ну, не зовсім безглуздою, трошки глуздою. Ну, я прошу тебе. Оце неправда. Оце неправда. В нас з тобою були прекрасні. О, це в тебе було. Що? А ти от згадай, наприклад, коли ми в'їжджали в нашу випу, я даю згоду на розлучення. На мене розлучення! На мене розлучення! Я не збираюся на платі, що ж ми ви дорослі люди! Дорослі шлюди! Ви вступаєте нове життя. Ідіть ви по ньому, весело, радісно, завзято. І хай вам, любі мої, всміхається сонце, он, місяць, вода, як каже на нашій з вами сонячній Вашингтонщині. На добраніч, дітки. Фото на пам'ять. Вітаю, вітаю, мої хороші дівчинки. Вы знаете, это спектакль, как любовь, наверное, не бывает в чистом виде. Поэтому я и назвал этот спектакль «Любовь ФФ». То есть любовь, она жизненная, человеческая, она включает в себя вот именно не прямое это слово. Потому что, ну, любовь в чистом виде, наверное, существует только в церкви. А в жизни она вся любовь земная, грешная и высокая, и какая угодно. Вот об этом и был спектакль, о том, что человек, он состоит из очень разных. И очень приятно, что спектакль идет в сотый раз уже, и зритель откликается, и зритель ходит на этот спектакль. Самое главное, что приятно, когда полон зал, и на него практически попасть невозможно. То есть это как бы тот спектакль, который своим временем доказал право на жизнь. Как, в общем-то, и любой спектакль. Вот сколько лет он идет? Он идет 9 лет. Будет 10 лет, как он идет. 10 лет, как он идет. Ну, там перерывы были. Актер раньше играл вот то, что Чегляев сегодня играет. Когда-то играл Коля Баклан. Но он ушел на левый берег. Поэтому сейчас и пойду. За эти 9 лет публика не изменилась? Нет. Она все так же жаждет любви? Да, жаждет любви. Особенно ФФ. Как правильно вас зачитывать? Не знаете? А как затитровать меня? Да. Режиссер, постановщик Криворученко Тарас. Мене це не стосується. Карі, вона читає, вона малює, вона грає в нагідах. Ти нехай вона хоч вивергає Бетховена. Мене це не стосується, я... Я люблю Еле. При першій нагоді ми знімемо номер в готелі і звісно. Не для того, щоб дивитись на неї. Еле не з таких жінок. Ти мене не знаєш. Ти дозволиш чужій людині
як вона є твоїм чоловіком. Запхнути тебе в брудний мати. Та ще й без телевізору. Там буде телевізор. Там буде телевізор. Там буде чудовий номер люкс. Ні. Якщо я скажу, Олен. А я зараз кинуся з мосту. Так? У нас буде телевізор. Я зараз кинуся з мосту. Ми назвемо його на честь Гаррі Берліна. Гаррі Мен. Звучить бути все інше. Життя, смерть, любов. Thank you.